Безумовно, друге питання і по важливості, я вважаю, і по такому важливості з резервів є тінізація робочого місця і тінізація заробітної платні. Сьогодні середня заробітна плата по бюджетному секторі 2400, по приватному 1800 гривень. Якщо тільки приватний сектор підніме свою заробітну платню до рівня бюджетного сектору 2400, мільярд знаходить 20 мільярдів гривень.